Сьогодні розпочалися роботи на об'єкті культурної спадщини за адресою вулиця Гоголя, 11. Це всім відомий будинок Гоголя. Сьогодні отримано дозвіл на перенесення забору організації будівного майданчику з боку вулиці Гоголя. Завезен метал для його перенесення, буде встановлюватися кран. І все це робиться на підставі науково-проектної документації, яка була розроблена на перший етап протиаварійні роботи, які включають посилення фундаментів, влаштування перекриттів, влаштування покрівлі. Документація отримала наш висновок погодження обласного управління та дозвіл обласного управління буде сьогодні наданий, він вже готовий. Інспекція по благоустройству сьогодні надала дозвіл, до цього було погоджено цю перенесення забору з управлінням поліції, з управлінням транспорту. Тобто вся проектно-дозвільна документація у нас є в наявності і роботи розпочато. Як ви пам'ятаєте, минулого року за дорученням одеського міського голови Приморська райадміністрація підписала меморандум про співробітництво щодо цього об'єкту. До виконання робіт будуть залучуватися кошти інвесторів, кошти бюджету не передбачаються. Ми в рамках цього меморандуму надавали всю допомогу щодо оформлення проектно-дозвільної документації. Це все на даний час зроблено на перший етап. Я так думаю, що перший етап буде завершено до кінця року тим, що буде зроблена покрівля, до цього будуть зроблені перекриття і усі конструктивні необхідні роботи. А з наступного року будуть виконані роботи по фасадам, по скленню, по пристосуванню цього об'єкту до сучасних потреб, як це передбачено законом України про охорону культурної спадщини. Ми постійно контактуємо з представниками будівельної організації, яка буде виконувати ці роботи, яка вже почала виконувати ці роботи. Я думаю, що буде в результаті цього співробітництва, цього меморандуму, цей об'єкт, який довгі роки стояв занедбаний на основному туристичному маршруті міста і сприяв негативним враженням від Одеси. Зараз ця ситуація буде виправлена. І вулиця Гоголя буде ще краще, і місто отримає достойний об'єкт, виконаний за всіми вимогами нормативно-правової документації. І це, я вважаю, може стати одною з перемог міської влади. Але для того, щоб це відбулося, треба прикласти ще зусилля.